Всім привіт! Якщо вам сподобається ця рубрика, я продовжу такий формат. На жаль, для мене YouTube дає мені рамки, в яких я не можу нічого знімати вживу. Тому цей огляд буде ось таким от. Але я придумала, як цікаво це обіграти. До кожного матеріалу на огляді ми робитимемо табличку, по якій вам легко буде зрозуміти, чи ви хочете купити цей матеріал і чи буде він вам потрібний. Отже, це такі миленькі пастельні олівці з макаронами на упаковці. У Вижниці, де я зараз живу, відкрили Аврору. Там ще є багато цікавого, в цілому враження від магазину хороші. Там код цього товару ось такий, якщо треба. Ціна, як для такого гарного з виду набору, дуже малесенька – 27 гривень. Зовнішній вигляд дуже милий. Прозорий блістер, через який видно всі олівці, пастельні тони, намальовані макарони, не дуже професійно. Я навіть провела міні-челендж «Намалюй матеріалом те, що в нього на упаковці». І ось, що в мене вийшло. Кольори набору трохи не такі, як намальовані, але продовжимо оцінювати упаковку. Її зручність в користуванні я можу оцінити на 8 з 10. Досить зручно. В комплекті є 12 олівців пастельних відтінків жовтого, рожевого, блакитного і зеленого. Першопочатково були в гарному порядку. Хоч на упаковці вони не в такому порядку і взагалі там зображені якісь не такі кольори. Щодо якості, з виду деревина непогана. Кольори, якщо рахувати їх пастельними, нормальні. На цьому малюнку тету я старалась витиснути з них максимум. На таку ціну ця якість неймовірна. Але ми оцінюємо зручність і практичність. Так як мені приходилось сильно тиснути і вони досить сухі, я поставлю 6 з 10. Про сам матеріал все. Хочу додати, що скоріше всього це копія. Я знайшла такий же набір, але без логотипу NBA Colors за всі гроші світу на Аліекспресі. Висновки ви робіть самі для себе за цією табличкою. Я купила і за такі гроші покупкою повністю задоволена. Дякую за перегляд, дуже надіюсь, що коменти відкриті. Прошу написати враження від цієї рубрики, може щось змінити чи просто поради. І дякую, бувайте!